Не треба боятися того, чого не треба боятися. Саме такою фразою президент Володимир Зеленський відреагував на звернення львівських обласних депутатів щодо формули Штайнмайєра. Таке гарант заявив під час прес-конференції на ринку їжі у Києві у відповідь на запитання про масові звернення від місцевих рад щодо неприпустимості відведення військ на Сході. Натомість лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок на своїй сторінці у мережі Фейсбук написав: «Йдеться не про рейтинги, а про незламний ні капітуляції перед Росією». До слова, звернення до керівництва держави ініціювали саме свободівці. Проти чого? Проти того, що я сказав вони? Чи вони проти припинення війни? Вони бояться. Не треба боятися того, що не треба боятися. Імплементація формули Штайнмайєра буде тільки в законі про особливий статус, який ми з вами будемо приймати чи не будемо приймати. Свобода почала процес, і свобода доведе його до кінця. Ми змусимо владу працювати на українців і не дозволимо здати державу Кремлю. Написав Олег Тягнибок на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Тим часом російські ЗМІ вже рясніють заголовками. Володимиру Зеленському не вдається забезпечити розведення військ на Донбасі саме через позицію націоналістів. Таку заяву зробив російський президент Володимир Путін. За його словами, представники так званих ДНР і ЛНР вже кілька разів давали сигнал про готовність до розведення сил. Запускали білу ракету, однак з української сторони відповіді на ці дії не було.